одного разу я набрав групу R3 Sexy Club. І я думав, що ми будемо працювати з ними лише над тілом. Як виявилось, ми працюємо ще над ментальністю. І знаєш, ти зараз дивишся цей ролик, думаєш, блін, як так, R3 Sexy Club, ми працюємо над тілом, а як там може працювати ментальність? Я був шокований. Шокований, що кожної людини, яка прийшла в клуб, були якісь проблеми, були якісь тиски, когось там хтось пограбував, когось десь обманули, когось там конфлікти з близькими людьми. І ці всі моменти створювали негатив, такий клубок енергії негативу. І знаєш, я думав, що мені раніше не пригодиться фізика в житті, а тепер я розумію, що енергія, вона не втрачається, вона просто перетворюється в щось. І коли ти віддаєш цю енергію негативну, переважно як більшість людей, ти її кричиш на когось, передаєш її навіть тим близьким людям, яких ти в стані спокою дуже сильно любиш. Ця енергія, вона формується в кожного, тому що в кожного є проблема. В когось там, хтось комусь став на ногу в маршрутці, в когось немає настрою, в когось погана погода, в когось там мінуси на карточці, в когось проблеми в сім'ї, в когось проблеми в родині, в когось проблеми з друзями, хтось когось кинув. Маса проблем, і вони формують енергію, вони формують негатив, який тебе оточує, створює цю оболонку. І що відбулося? В R3 Sexy Club, коли ми почали займатися, ми почали інтенсивно тренуватися, проливати піт для того, щоб вибудувати це тіло, щоб воно подобалось нам в дзеркалі. І я отримую відгуки розтику. Я почав відчувати себе набагато простіше в підприємництві. Я почав себе відчувати набагато простіше у таких банальних речах, де колись я постійно ускладнював все. Навіть дехто на роботі себе легше почав почувати, тому що він негативну енергію вкладає в ресурс побудови себе майбутнього завтра, того, на кого він хоче дивитися в дзеркало кожного дня. І він бере цю негативну енергію. Але куди спалюєш її ти? Куди спалюєш цю енергію? Подумай, подивись назад на декілька днів. Коли ти був в негативі, кому ти її передавав цю енергію? Близьким людям, яких ти зараз любиш? Чи, можливо, друзям, яких ти завжди готовий бачити в своїй компанії? Чи, можливо, знайомим? Чи тим, хто з тобою працює в колективі? Якщо ти готовий, виділи час, тренуйся. Це не тільки формує твоє тіло, це формує твою ментальність. Знімає повністю цю оболонку негативу, яку ти будеш викидати на людей. А трансформує її в позитивну енергію, яка вибудує твоє тіло. І знаєш, якщо ти готовий, ти можеш підписатись до нас в R3 Sexy Club. Просто внизу під відео є посилання для реєстрації. Тільки якщо ти готовий. Якщо ти любиш базікати, мало робити, ти звідти просто вилетиш. Я бажаю тобі здобути того, що ти хочеш. І пам'ятай, негативна енергія буде накопичуватись. І як її викидати з свого життя? Залежить від тебе. Чи пускати її на близьких людей? Чи побудову того, щоб ти зростав саме ментально сьогодні, а фізично завтра. Просто дій. Па!